Дитячий садок «Веснянка» у селі Миколаївка – це заклад нового формату, зроблений для комфортного виховання малечі, розрахований на 70 дітей. Яскрава будівля, утеплений фасад і дах, власна система опалення з модульною котельнею, фінансування з обласного бюджету – 30,5 мільйонів гривень. 20 років в цьому районі одного садика не було ніколи. З 97-го чи 98-го року. Он стоял бездействующий. Это было старое здание, это еще было построено там при Советском Союзе. Потом его закрыли, хотели реконструировать. Оно простояло там больше 7 или 10 лет. Его никто не трогал. Наразі садочок майже готовий до здачі в експлуатацію. Повністю замінені вікна і двері. Встановлені комунікації за сучасними технологіями. Всередині завершується оздоблення стін та укладання лінолеуму. У садочку на першому поверсі встановлена тепла підлога. Завершений ремонт санвузлів та просторих ігрових кімнат. Зовні на вході влаштований автоматичний підйомник для маломобільних груп населення. Залишилось виконати роботи з благоустрою території.